Всім привіт! У мене за спиною позиції по Австрії, по Німеччині. Сьогодні ходимо ось в такому лісі, шукаємо Першу світову війну і, сподіваюся, будуть хороші знахідки, тому що тут були хороші знахідки і я знаю, вони сьогодні будуть. Так що тримайте за мене кулаки, погнали! Чудовий ранковий осінній ліс, просто природа неймовірна, а з класними знахідками це взагалі круте комбо. Так що шукаємо і радіємо. Йдемо по такій дорозі на позиції. Самі позиції зосереджені якраз на узліссі. Це німецькі і австрійські військові табори, в основному артилерія. Так що багато сьогодні цікавинок нас чекає. Що ж, є бліндажі, є гільзи німецькі і австрійські по Першій світовій війні. Поки що особливих таких знахідок я не знайшов. Камрад знайшов вже половинку жетона по німцях. Я вам пізніше його покажу. І в мене ось на виході такого бліндажа широкий залізний сигнал. Подивимося, що там є. Я вже зрушив. Дивимось. Стакан. Це шматочок колишнього снаряда. Ну, зараз це просто залізо. Ось, бачите. В народі це називається стакан. Ось так він мені круто дзвенів. Ну, сподіваюся, крім такого, ще буде щось. Ну, я впевнений, що буде. Якщо тут є жетони і гільзи, багато кольорових сигналів, буде щось і цікавіше. Друзі, пропоную вам виграти ось таку монетку. Півпенні 1948 року. Монетка не копана, так що підписуйтесь на канал, коментуйте відео і беріть участь у розіграші. Бажаю всім успіху. Вже такий конкретний світанок, тому що ми сьогодні виїхали о 6 годині. І вже сонце так досить високо піднялося, вже, мабуть, годинка 7:30. Ну, це круто, коли так зранку прокидаєшся і їдеш на пошук, тому що я вже давно так зранку не їздив. Що ж, в мене є знахідка. Ось вона тут лежить. Це ось цей неймовірний артефакт. Це, мабуть, від трактора. Ось. Ну що ж, залишу його тут. Можливо, тракторист потім його і знайде. У мене унікальна знахідка, друзі, це просто неймовірно. Ну що ж, не буду затримувати, показую. Бачите? Це двозубець Святополка. Це раритет, неймовірна річ. Ну а насправді ви бачите, що це таке. Мабуть, не бачите, бо не хочу фокусуватися. Це шматочок латуні. Я вже думав, що це щось супер круте, якийсь капель. Але ні. Ось таке. Ось в мене нарешті якась знахідка по ним. Десь ось тут впала. Ось. От. Це кітельний зацеп. Ну, він пришивався до кітеля. І він підтримував ремінь. От між цим просувався ремінь і він підтримав. Зацепчик Баварія, здається. Зараз я вам покажу краще. Протру. Ось такий зацепчик з таким левиком. Хороший, латунь. Камрад знайшов смітника, але каже, не хоче рити. Пару пляшечок витягнув і сказав, без щупа рити не буду. Ну, нехай не риє. Ось. А ми копаємо далі. Дивіться, друзі, в мене є знахідка, яку я навіть не копав. Просто розгорнув. От бачите, такий. І ось вона. Це кокарда. Ріа. Ну, те, що від неї залишилось. Кокарда Ріа. На жаль, рідко вони трапляються, хоча дешеві, як борщ. Ну, борщ дорожчий, мабуть. Ну, така кокардочка вже є якась фалеристика, шматочок фалеристики. Це вже приємно, душу радує. Ось на краю такої лісової дороги між бліндажами в мене знову сигнальчик, знову такий, що можна показати. Це жетончик ладанка
Австрії. Я ось тут краєчок зачепив, він був розкритий, широкий. Краєчок ось зачепив лопатою. От такий я непрофесіонал. Тут вставлявся папірчик, в якому було описано там група крові, місце проживання, ось підрозділ. І він ось так закривався. Це жетон Австро-Угорської армії. О, дивіться, яка знахідка під деревом. Що це за гриби, не знаю. Спершу думав, що опеньки. Але вони якісь дуже такі волосаті. От. Ну, все одно я би їх не брав, тому що ми дуже далеко від машини відійшли. І ходимо по такому нежилому лісі. Йдемо до старого села і там будемо ще шукати. Знайшов ось таку пряжечку, а біля неї ще одного гудзика, ще два гудзики і великого люверса від плащ-палатки. Не знаю, від амуніції, звичайна пряжечка. Тут ще залишки от шкіри є. Ну, але от щойно, саме останній сигнал, це ось це. Бачу, що це наче якийсь годинник. Дивимось. Так, годинник лісника. Ого, або грибника. Орієнт. Це ж круто. Оце знахідка року. Супер. От знайшов такого ось годинничка. Китайського. Ну, теж знахідка. Я думав, це радянське, а це ось такий. Що ж, продовжуємо шукати. Тут з'явилися якісь позиції. Камради пікають, є якісь гільзи, якесь сміття. І, гадаю, мають бути цікаві знахідки. Камрад біля старих будинків знайшов ось таку кришечку. Ніхто не знає, від чого вона. У мене була гіпотеза, що це від паперу для цигарок. Ну, але насправді трішки маленька. А може і ні. Ну, хто підкаже, в кого які є думки щодо цього. Ось така вона гарненька. Камради десь пропали, мабуть, щось цікаве знайшли. Ну, не знаю, я, здається, їх обігнав. Йду в напрямку машини. Позицій ціла купа. Ну, є гудзички різноманітні, але поки що нічого особливого. А в них я не знаю. Ну, знаю, один камрад монеток набрав. Я вам потім це все покажу, звісно. От, а зараз, що він знайшов, не знаю. Отже, в мене знахідка супер-пупер, на щастя. В принципі, я вже сьогодні 2 чи 3 підкови знаходив. Ну от ще одна підкова, на щастя. Сподіваюся, зараз щось таке гарнесеньке знайду. Буду шукати. Позицій, бліндажів багато. В лісі вже стемніло трішечки, але ще не вечір. Я знайшов біля бліндажа ось такого зацепчика. Зустрів камрадів і в них багато знахідок. Скоро вам буду їх показувати. Зустрілися ми з камрадами і склали до кубки все, що сьогодні назбирали. 3 зацепчики, 1 жетон німецький. Ну тут вже не побачиш нічого. От, двохстороння набивка. Годинничок, монетки, 1, 2, ні, не монетка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 монеток, кокарда Рія, от, зажигалочку знайшов камрад, таку ще не відкривав, ну тут пряжечка, така штучка, жетончик був, Австрії, кирка-сокирка, класна німецька сокирка, ось, дивіться. І 3 ножни на Манліхер М95. От такий результат камрадів і в мене. Що ж, друзі, на сьогодні коп вже завершений. Результат ви бачили. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.
До зустрічі, успіху вам, успіху мені.